Знайшли боєприпаси. 8 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів біля села Лавки Мукачівської територіальної громади. Їх знайшов місцевий лісник під час обходу урочища «Карпатський мисливець». Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення вилучили з землі 8 гранат та 150 набоїв. Виявлені боєприпаси транспортували на підривний майданчик та знищили згідно із встановленим порядком. До приїзду рятувальників на місці події працювала слідча оперативна група, яка забезпечувала охорону місця події. Дані вибухонебезпечні предмети було знайдено 8 липня. До рятувальників повідомлення надійшло о 18:20. Йшлося про те, що біля села Лавки на території Мукачівської територіальної громади у лісовому масиві працівник лісового господарства знайшов предмети, схожі на вибухонебезпечні. Того ж дня до місця було направлено фахівців групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення. Вже по прибуттю фахівці піротехніки ідентифікували знахідки. Це були гранати і різні набої. Загалом піротехніками було вилучено і в подальшому знищено встановленим порядком 8 гранат калібром 25 мм та 150 набоїв.